То я взяв собі одного коваля на роботу. Правда, він дуже такий другий коваль. Але ні, я думаю, що його робота є безцінна. Варі, всі горбиш, стань нижче варіати, ну, що всі горбиш. Візьми молоток файний, що ти тут манікюр взяв? Ну, а тобі треба гупати, ні? Раз, раз, ти його розганяй, але не бий ним, ти змучишся. Він сам б'є, він важкий. О, то є горно таке, бачите? То на дрівах. Чи на чому воно є? На вуглі. На вуглі, так. Мало грієш? Чим більше грієш, мало грієш, візьми грій файно. Не накабелюйся. Дрінкуй, дрінкуй. Там уж прайс. Прайсу мало. Чка. Грі, туда. Ой, я забув, що я ще маю знімати. Назад. Туда. А. Назад. Тепер витягуй і збоку таку постав, як я став. Так. Збоку? Так. Десь ще ближче, бачиш, воно має в то поле попасти. Ти відчуєш то поле? А воно так і бачить. Дай, ще більше гріха біле буде, бляха-муха. Я це руки. О, давай. Давай, як легко пішло. А що це? Вачок коваль. Хуйот! Приговаривают. А, пішла тобі, ні? А? Хулера. Далі знімати? Так. Не спіши, я потихеньку його тягай, туди-сюди. О! А що, коли електрозварку придумав? З індуктивної печки. Ти так рівня, давай по гранях, пішов. Ти б'єш молотком, ти його пускай, хай він сам паде. Він важкий, він 2 кг важить. Добре. Та, ти як музик.